Понад 200 кілограмів російських книжок зібрав житель села Вільхівчик Гусятинської громади Іван Космина. За його словами, цю літературу збирають по усій громаді і привозять до нього, а він її планує здати на макулатуру. Таку акцію започаткував приблизно тиждень тому спільно з волонтером з Тернопільщини Михайлом Апостолом. На початку повномасштабного вторгнення Росії, то я звернувся до апостола Михайла Володимировича, от, щоб він мене долучив до чогось, щоб я міг допомогти. Тому що я сидів в ліжку, от, і хотів бути чимось корисним для нашої країни. Він мені зателефонував, каже: «Іван, я говорив з уповноваженим з захисту державної мови Тарасом Кременем. І є така ідея, щоб збирати російськомовні книги для того, щоб перероблювати їх і в майбутньому випускати українські книги. Тому що зараз це дефіцит паперу і все. Ну і ми хочемо з цього все зробити щось корисне, позбавити Україну від російськомовного». Серед зібраного, каже Іван Космина, зокрема Анна Кареніна, підручники з російської мови та радянська партійна література. Чоловік планує назбирати принаймні 2 тонни книг, а тоді їх заберуть на переробку.